друзі, вітаю всім підписникам. Ну що, мать його за ногу. Відкриваємо нову епоху. Я в шокі. Коли сам пойму, що тут до чого, все вам розкажу, покажу. Ну, суть така, прийшов знімати одне, а тут, як завжди, оказується, будуть закуповувати японців, доводити їх до ума і все остальне. Так що, скоро нас жде серія відео про те, як японці приходять і що з ними треба зробити, щоб він був красивий і надіжний. А у батька лапка також симптоми має по-любому. Не знаю, яких годів і що остальне, потім зі временем буду розбиратися. Ну, як ті в японців, блядь, ой, і японці появились. Скільки йому років? Все, що мене інтересує. Скільки років ми застряли в прошло? Це дурдом. Скільки йому років, блядь, там вже таке було. Бач контур. Автоматично тримає контур. Бач, я в останній раз ноль виставляю. Виставив контур якийсь. Воно вже тримає його. Але от кнопкою оце підіймання мені найбільше подобається. Рахунь, приїжджаєш спорту, закінчив, натиснув підняв, приїхати знову, натиснув. То саме положення. То саме положення за все що. Thank you.
як це відео на максимальній швидкості на повершених? Давай. Бистріше, чим це? А то ти їхав на максимальній, так? Да? Що, народ, всі, хто хотів бушного япончика, можна сказати, вам пощастило. Будемо знімати ота до я. Це вони, коротше, тільки їх попривозили. Зараз почнуть їх марафетити, робити з них все гарно. І готувати до реалізації. А там буде мені вже самому і цікаво, як народ наш буде купувати, що саме. Мені цікаво, яка ж на них буде ціна. Зараз зайдемо, подивимося внутрь, що там стоїть. Їх багатсько, зараза. Вінниця, до речі, буде, так як я зрозумів, центром по їх продажу. Ну, коротше, механіки, як малі діти, радуються. Такого вони ще не бачили. Але я тільки дивлюся і розумію, в якому році ми застряли. Ну, до речі, дивіться, бачите, тут качество резини получше. Тобто можна зробити вивод, або на ньому сильно не впахували, або він більш-менш новий. Отак техніка прийшла з Джапана. Тут її будуть доводити до пуття. І далі все під реалізацію. На днях написав Юрію Сербіну комент, що він красавчик. Він мені відповів шутку. Да, але ж ти недолюблюєш, типу, бушних япончиків. Блін, як в воду дивиться. Ну, тепер зато будемо бачити. От як він прийшов, в якому состоянні, в такому состоянні він, грубо говоря, прийшов. А ну, дивіться, ось дує з кабіною якийсь. Бачите? От таку. Ось, наприклад, ще один. Бачите, крісло напроч відсутствує. Оце буду тут цим, так розумію, займатися, доводити їх до пуття. Так що нас чекає дуже-дуже велике і красочне майбутнє. Мені чисто як для ютубера, який це все діло знімає, це джекпот. Кстати, знаю точно, що будуть йти вони з фрезою. Хто буде питати, дивіться, ось двоє їхні фрези. Так що всі, хто любить БУ японців, підписуємося на канал. І будемо з вами творити історію у місті Вінниця і в Україні в цілому. Все, любі друзі, як завжди. Всім щастя, радості і удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Особливо коментуйте.
дивіться, бачите, він такий прийшов, це вони кажуть, ми його будемо тут повністю приводити в чувство. Цікаво, який буде трактор потім, після цього всього. І будемо з вами потихеньку вивчати японську біотехніку. І побачимо, що воно буде. Мені просто не цікаво ціна і ті люди, які їх будуть купувати. Отак от. Так що все у нас впереді. До побачення!